Рука має бути як циркуль, як у гончарів. Бачиш? І всі лінії так само. Тут просто небо. На території замку організували майстер-клас з розпису писанок. Навчають всіх охочих розписувати яйця воском. Це традиційна техніка воскової писанки. Як наші бабки писали писанку, ми відроджуємо. І я роблю, ставлю як педагог невеличкий експеримент. Тобто я стараюся у всіх класах подати цю тему писанки воскової. І бачу, що це генетично дуже близько нашим дітям, нашим українцям. І дуже рада, що ми запрошені на такий фестиваль, бо підготовка забрала дуже багато часу. Є результат, бо рука прописалася. Нам треба дівчаткам написати не одну писанку для того, щоб змогти навчити інших перехожих попробувати цю старовинну техніку. Це гаряче. Писанки розписувати вчать за гроші. Так, в рамках фестивалю «Бельтань» збирають кошти для армійців. Це з благодійною метою ЗСУ і на 128. Я вважаю, щоб в них було мирне небо над головою, щоб війна закінчилася, щоб все в нашій країні було добре. Під час фестивалю на території замку організували також чимало цікавих лекцій. Тут з'їхалися учасники з різних міст України. Продавали хендмейд-вироби, а пан Василь навчав гончарити. Зробили серединку, а потім у нас буде стікати воск униз, да? От таку тарілочку робимо. І тоді воск у нас стікає на тарілочку, там підсвічує. Не важко? Ні. З нетерпінням гості свята чекали лицарів. Класно, тому що ми майже кожен рік сюди приходимо, і це майже тільки заради боїв лицарів, бо дитина любить. Також всі охочі мали нагоду скуштувати смаколики. Гості свята розповідають, захід виявився цікавим та корисним. Ми дуже гарно провели час, ми тепер дивимося, де можна задонатити для 68-го батальйону. Добре, що тут є і військові, ми про них теж не забуваємо, але і ми пройшлися екскурсією в замку. Побували на території, побачили різні прикраси. Треба, я думаю. Гарно погуляли замком, пофотографувалися, побачили багато цікавого. Фестиваль тривав 2 дні. Під час заходу волонтери збирали кошти для військових. У нас на території є букси, тобто ми долучаємо людей до цього, всі гроші з аукціону йдуть, а також є майстер-класи, з яких передаються кошти. Ми збираємо на дрони для спецпідрозділу «Кракен» і 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Хочемо зібрати на 6 дронів. 6 дронів звучить так нібито трішечки, але насправді це сума 130 тисяч гривень. На виручені кошти організатори планують придбати для армійців дрони, аби ще на крок наблизити перемогу України.